Бюджет участі «Діти» – такий проєкт започаткували в Кам'янському. З кожного району міста обрали по одній школі і запропонували старшокласникам подати власні пропозиції для покращення їхніх освітніх закладів. Відкритий підготував цикл сюжетів з кожної з трьох шкіл, які взяли участь у проєкті. Першою наші журналісти відвідали 37-му школу Кам'янського. Про її переможців – далі у сюжеті. Старшокласники 37-ї школи самотужки підготували 5 проєктів для бюджету участі. Для цього спочатку пройшли тренінги від Ради Європи, щоб навчитися розпоряджатися коштами, вміти знаходити потрібні товари. Найбільше голосів набрали 2 дитячі пропозиції – створення шкільного радіо та облаштування зони відпочинку на подвір'ї школи. Зона відпочинку – це круто, тому що діти зможуть на перерві проводити більше часу, дихати свіжим повітрям. В зоні відпочинку будуть лавочки, фонтанчики, м'які крісла будуть і тенісні стіл. Аліса Біла – авторка переможного проєкту «Шкільне радіо». Каже, воно покликане і навчати, і розважати. Будуть передавати, по-перше, правила поведінки в коридорах, наприклад, ось як себе поводити, наприклад, при епідемії також правила повідомляти. Нам пропонували таку ідею вітати вчителів і дітей з днем народженням, наприклад. Ось. Також будуть музика, під яку будуть робити фізхвилинки. А Михайло Мільчевський разом з однокласниками пропонував ідею шкільної велосипедної парковки. Бо, каже, чимало учнів та й працівників школи їздять на велосипедах, а залишати двоколісні – ніде. Ми хотіли зробити з нашої школи європейську школу, як міні-Голландію. Вже зараз в Голландії дуже найпопулярний транспорт – це велосипед, ведь вони екологічні. От тому і хотіли поставити велопарковку, щоб в нашому місті це чувствовалось. Проте проєкт велопарковки не набрав необхідну кількість голосів. Тож Михайло збирається подати ідею ще раз на наступних етапах бюджету участі. А вони будуть, говорить представниця департаменту економрозвитку Кам'янської міськради Людмила Гончаренко. Загалом виділено 180 тисяч гривень, але я наголошую, що це поки що експериментально. Ми вирішили на кожну школу розподілити по 60 тисяч, і відповідно в нас будуть профінансовані по 2 проекти переможці з кожного навчального закладу. Плануємо виділяти більше коштів вже в наступному році, і я сподіваюся, що більше навчальних закладів будуть брати участь в цьому процесі вже на постійній основі на загальноміському рівні. А поки що вже до кінця року 37-й школі виділять 60 тисяч гривень з міського бюджету Кам'янського на реалізацію їхніх проєктів-переможців. Учні, кажуть, долучаться до конкурсу й у 2022 році. У міськраді ж акцентують, якщо пілотний проєкт вийде успішним, його поширять на всі освітні заклади міста. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».